Tac. Alors bonsoir à tous. Encore la question. Bonsoir. Comment vous m'entendez, Jacob Menachou? Bonsoir, bonsoir. Est-ce que c'est déjà mieux? Écrivez-moi. Значить, дивіться, ви можете писати зараз в коментарях, які написані на головному каналі. Написано обговорення. Бонсуар, нарешті ми приєдналися. Як мене чути? Comment vous m'entendez? Comment це як? Comment, як, ви, me це мене. Comment vous m'entendez? Мене чуєте? І comment vous me voyez? І як ви мене бачите? Пишіть хоча б плюси поставте. Я вас вітаю. Бонсуаре, коли наступає 16-та година, все, бачу ваші плюси, ми поїхали. Коли наступає 16-та година у Франції, у світі, для французів це починається вже бонсуар. Французи кажуть бонсуар, тому зараз хто знає, як писати бонсуаре, а якщо ви йдете на курс Edito A2, ну, як мінімум, писати з правильним правописом ви обов'язково маєте. Он дивіться, як це роблять Вікторія, Олександра, Тетяна і les autres étudiants. Так, бонсуар, вітаю. Ну що, ми сьогодні зібралися на, ну, окрім того, що ми зібралися на magnifique une tasse de thé, чашечку, філіжаночку чаю, бо каву вже після третьої пити не можна мені, voilà, c'est une règle, то ми з вами сьогодні повчимося, on va apprendre quelques vocabulaire, вивчимо цікавий, дуже вам доцільний вокабуляр, як говорити про себе, розказувати французам. Вала, сьогодні підтягнете граматику з курсу А1 французька з нуля на рівень А1, який був, і не тільки граматику, а лексику, стилістику, побудову речень, питань, лавала, все це ми з вами сьогодні осягнемо, і ви під кінець сьогоднішнього року, ми з вами працюємо хвилин 45, 45, ви зрозумієте, vous allez comprendre, наскільки ваш рівень буде відповідати, чи вам іти на цей курс, si vous pouvez, si je vous conseille, venir, приходити, pour la formation, на навчання. Apprentissage. Це буде такий для вас сьогодні урок-тест, дуже цікавий. Ну що, ну commençons, ми починаємо. Перша частина, ми працюємо з вами красиво, натхненно, вивчаємо, пригадуємо французьку. Ну, а потім вже я презентую вам курс і відкрию реєстрацію. До речі, в мене для вас сьогодні цікава, чарівна новина. Я поставила наймінімальніший тариф, який тільки взагалі може бути з двох цифр. Ви це побачите сьогодні до опівночі, він буде працювати на тариф стандарт. Ну, ви просто здивуєтесь, це sera magnifique, c'est comme venir à Paris, boire un café avec croissant et un tout petit peu de dessert. Voilà. Donc, ça sera super. Ну що, ми починаємо. Відкривайте, будь ласка. Ouvrier, s'il vous plaît. До речі, на курсі Edito A2, я буду в більшості, majorité, essayer parler français. Буду в більшості говорити французькою мовою. Pourquoi? Тому що A2 це вже не A1. Рівень до нього A2 це той рівень, коли ви вільно, ну, ви коли зайдете на курс, ви так більш-менш вільно, а після курсу ви вже вільно будете говорити на побутові теми. Voilà, навіть не після курсу, а впродовж курсу найсильніші з вас. Я знаю, про що кажу, бо це так показуєте ви свої результати. Ну що, перше, що ми з вами робимо, прем'єрмо, відкривайте, будь ласка, Unity 1, це матеріал, який я вам відправила вище. На головному каналі сьогодні ви отримали він малинового кольору. Так, цей матеріал. Unité 1 Nouvelle Vie. І ми з вами будемо говорити про ваше нове життя зараз. Читати, говорити, спілкуватися. Перш ніж дайте плюс, до речі, хто вже відкрив. Дайте плюс, хто відкрив, щоб я бачила, pour que je puisse voir que vous êtes prêts, що ви готові. Плюсаніть. Хто відкрив, хто зрозумів, де ми знаходимося. Одразу вам скажу, je vais vous dire que, хочу вам сказати, що все ж таки на сьогоднішній день, на сьогоднішній вечір, pour
Цю сварі пор сусвар я вирішила, ну вирішила, я вирішила вам рекомендувати все ж таки йти по новій версії підручників, тобто l'édition deuxième, друге видання. Чому? Тому що там все ж таки більше пилку, бджолиного пилку актуальності сьогодення. По лексиці я не можу сказати, що там вона якось відрізняється з першим едісьйон сильно, проте в другому едісьйон, в новеле, так, в новому едісьйон, все ж таки більше актуальних фраз, більше розмовних фраз. І все ж таки більше трошки лаконіки, от мені здається, він мені цікавіший. Ну, а ми потім проголосуємо, бо edition c'est edition, editu c'est editu. Ну що, готові? Бачу ваші плюси. Будьте активні в прямих етерах. До речі, зараз у вас дуже суперкласний шанс, хто новенький. До речі, тут є новенькі? А ну, подаруйте мені серденько чи якийсь емоджі, який вам зараз до душі, хто тут взагалі новенький, хто мене бачить. Вікторія Лукашевич, ви не новенька, я вас знаю дуже давно, на всіх курсах. От Джулія, пані Джулія новенька, пані Марів новенькі. Вітаю вас, медмуазель, я не знаю, чи ви медем, чи ви медмуазель. Медам – це одружені, заміжні, верніше, жінки. Медмуазель – не заміжні жінки. Ой, ви мені даруєте серденьки, це приємно. Так от, новенькі, бо випускники старенькі мене знають вже понад рік, вони вже знають, як працювати з чатами. Продовжуйте мені серденька відправляти. Випускники вже працювали на всіх моїх курсах і знають, як працювати. Новенькі. Ось зараз оця методика, яку ви будете бачити, як ми зараз будемо працювати з цим матеріалом, власне, це модель, так? Це модель, за якою я вам буду давати лекції. Якщо ви не купляли ще жодні з моїх лекцій, не проходили. Ось. Тому зараз ми починаємо працювати з цим матеріалом. Ще раз кажу, де знайти матеріал, вже пишуть. Нічого відкривати не треба. Ну, якщо хочете, можете відкрити. Але ви, ну, це довго буде. Просто відкрийте зараз фотографію, інфографіку, яку я вам відправила на каналі сьогодні. Так? Просто відкривайте. Візьміть, дуже рекомендую взяти зошити. Пхонірі каї. Якщо немає зошиту, відкривайте нотатки в телефоні. Але хто мене давно знає, одразу скажу, що важливо, щоб ви писали, тому що ваш головний мозок, нейрони, які там знаходяться, коли вони отримують інформацію від мануальної роботи, вони дають кращу там в 3 рази, в 5 разів віддачу по ефективності говоріння потім, зрозуміли, так? Тому я рекомендую prendre, je conseille prendre des stylos, prendre les cahiers і записувати все те, що зараз у вас буде в потоці. Анастасія хоче замовити книжки, пише. Я вам про книжки все в кінці скажу. Зараз ми підключаємося до уроку, фокусуємося, робите фокус зараз на тому, що я буду давати, записуєте, тому що в нас вже почався, ну, начебто, урок. Так, це вступний, але це урок. Готові? Пре – це до чоловіків і до жінок. Двогендерність. Pré, а коли я кажу prête, то це тільки або до дівчини, або до дівчат. Це вже прикметник, трошки вам розказала. Також будемо вивчати. Ну що, ça va? Всі комфортненько сидимо, гарненько, хто де, хто вдома, хто ще десь. Поїхали. Unité 1, відкриваємо. Nouvelle vie. І перше, що я вам пояснюю, на фразі nouvelle vie. До речі, чи знаєте ви, що таке nouvelle vie? Ну, розкажіть мені, будь ласка, в коментарях пишемо, якщо знаєте. Відсоток, зараз вам скажу, відсоток від того, що ви можете не знати, ідучи на А2 рівень, це десь, ну, я думаю, відсотків 75 можете не знати, ідучи на А2, да, ну, це максимальний поріг. А хто хоче, можливо, повторити лексику, хто на вищому рівні Б1 і давно вже забув, то теж приходьте. Молодці, ви всі написали нове життя, прекрасно. І всі чомусь ви написали, зараз подивлюсь, чи всі, чи ні, ви прикметник пишете нове. От ви всі пишете нове, нове, нове. Ні, крім Євгенії, вибачаюсь, Рожковою. Пані Євгенія написала нові. І звертаємо першу увагу, що коли у вас, правильно вже підтягується решта, коли у вас іде новель, ну, прикметник, ви потім навчитеся
розрізняти впродовж курсу, хто ще не знає. Нувель – це прикметник. Яка – прикметник – це слово, яке відповідає на питання «який», «яка», «яке». І воно характеризує предмет. Тобто предмет «який». Наприклад, чай – який прикметник? Смачний, делісію. А якщо б це було там щось жіночого роду, то було б делісію. Так ось «нувеля» з есочкою в кінці – це множина. Отже, «нувель-ві» записуємо – це «нові життя». «Нові життя». Власне кажучи, ті, які багато з вас мають, живучи за кордоном, поки йде в нас війна. Деякі nous avons la guerre en Ukraine. Молодці. І якщо це буде однина, ви есочку прибираєте в слові «нувель», в слові «ві» і получаєте одне життя «нувель-ві». Ну ось, бачите, вже пішла grammar, граматика, вже пішла робота, пояснення, і саме так ви будете працювати. Тепер от ви питання мені задаєте. Вікторія, де писати? Я рекомендую, коли у вас будуть книжки, так, бажано купити друковані. От бажано, якщо у вас є така можливість, друковані. Якщо нема такої можливості, то у вас будуть, уже є на каналі, книжки електронні. Ви можете працювати або пальчиком, олівчиком, так, то електронно, і підписувати зверху. Хоча моя рекомендація, вже сказала, повторю на сьогодні останній раз, записувати в зошит. Тобто таким чином ви тренуєте правопис, ви прям пишете «nouvelle vie», там як, так як там, і пишете переклад. Якщо ви привчите себе, навчитеся працювати саме прописуючи і вголос за мною вимовляючи, це другий лайфхак, хто новенький, хто мене ще не знає, записали, вимовили «nouvelle-ві», «nouvelle-ві», то у вас просто буде вже за перші два тижні колосальний прогрес. Поїхали далі. Alors, пригадуємо цифри. Page 14, як буде, пишемо в коментарях. Хто знає цифри, а цифри ви маєте знати на цей рівень. Ну, якщо десь підзабули, то можете відкривати ваші конспекти, дивитися. Alors, page 14 буде 14, page 14. І в нас є, так, 14, Яна, молодець, Яна, правильно, Марі теж, дуже правильний правопис. Хто не знає, не пам'ятає, подивіться, ваші колеги по цеху, майбутні одногрупники, одногрупниці вже пишуть. Так, і в нас є ім'я Гайоль Фаї, артист мультиталент. Мультиталан. Давайте, ну, Гає Фає, це зрозуміло, це ім'я, прізвище, non, prénom. Давайте перекладемо, qu'est-ce que c'est, це що таке, qu'est-ce que c'est artiste. Як ви думаєте, ну, тут слово інтернаціоналізм, так, але дуже часто від англійської artist – це митець, художник пишуть, абсолютно правильно. Записуємо правопис, вимовляємо артист. Артист. Пригадала пісню Патрісія Кас. Артист і тантр, жені шанг, авік лірес, маман. Так, окей, вибачайте, інколи можу там заспівати, вам трошки буквально, не приймайтеся. Митець. І дуже класний прикметник, мультиталент, це багато, тобто дуже талановитий, так? Тобто талантів в нього багато. І хто ще не знав, до речі, слово «мульці». «Мульці», як багато з моїх учнів асоціюється слово з мультиком. Я кажу «ні». Мультик французькою – це «анімаціон», як анімація. А «мульці» – англійці «малти», вимовляється французи «мульці» – це «багато». Так? «Мульці талант». Тобто такий з багатьма талантами. І в нас є дві дієві особи. Перша дієва – багатогранний, пише Яна. Так, можна так перекласти. І дивіться, будьте активнішими. Я всі коментарі бачу. Телеграм – це суперкласна платформа. Можливо, хтось комусь буде цікаво для вашої професії. Дуже класно. Я бачу всі ваші коментарі. В мене два гаджета зараз. І даю реакцію, і говорю, і ви мене бачите, і це прекрасно. Так, значить, в нас є професія la journaliste. La journaliste. Скажіть мені, будь ласка,
Для журналісти тут ви бачите жінку, чи ви тут бачите чоловіка? Хто бере інтерв'ю? Для журналісти? C'est une femme ou c'est un homme? І, безумовно, пишете мені в коментарях, щоб я побачила. C'est une femme ou c'est un homme? Так, багато відповідей. Хто уважний, хто вчив граматику, молодці. Коли ви бачите артикль «la», ми це будемо також пригадувати на курсі, артикль «la» – це артикль жіночого роду. Тому «la journaliste» – це жінка. Одразу уявляєте собі «une femme», яка бере інтерв'ю. «Oui, une femme, la femme, la journaliste». І бажано, ще раз кажу вам, коли ви зі мною будете на курсі, от буде йти така лекція, вона там буде із граматикою трошки пов'язана, але в більшості випадків це будуть уроки саме от по контексту, от хто проходив «Пароль до серця», хто проходив на рівень А1 французька з нуля. Я вам буду багато давати по контексту, щоб ви змогли говорити одразу, тобто не оці там детальки, які там ну, професори трошки так розказують мінімально, а ви будете вчитися міні-фразам, хто бачив у мене інстаграм, так, я даю завжди коротенькі фрази, які тут і зараз можна вивчити і вже ними користуватися. Вуаля. Тому проговорюйте за мною, прописуйте і сьогодні вже ввечері йдіть використовуйте з французами. І ось вона каже, для журналіст, «Bonjour, Gaëlle Faye». Скажіть, будь ласка, в них день чи вечір? «Bonjour». В них день чи вечір? Oui, bien sûr, або ранок навіть, так? В них ранок, le matin, або l'après-midi, або midi, день, правильно, але не вечір. Тому bonjour, перекладаємо доброго дня або доброго ранку. Voilà. Ну і bonsoir, ми сьогодні почали, це доброго вечора. Так, до 18. До 18, ну, там моя родина до 16, от десь після 16:30 вони вже казали bonsoir. Так. Gaëlle відповідає «Bonjour, bonjour», а ви за мною «Bonjour, bonjour». Très bien. La journaliste каже «Vous êtes écrivain, musicien, compositeur et interprète et scénariste». Très bien. Très bien. Молодці. Хто за мною проговорив, взагалі молодці. Значить, коли ви говорите французькою, уявляйте, наче ви, наче ваш ротик іде повітря таке, знаєте, подих брізу. Тобто ви не зажимаєте свої губки, так, і так далі, щочки і так далі, а ви їх навпаки, наче от повітря заходить, так? Vous êtes écrivain, і гарнесенько ротик повільно, красиво працює. Musicien, compositeur, et interprète, et scénariste. Voilà. У кого получається прекрасно. Поїхали, аналізуємо. Vous êtes écrivain. Скажіть мені, будь ласка, що таке дієслово? Ви знаєте, я можу з вами, ну, випускників я тут бачу, я вас не питаю, Надія, Олена, Вікторія, ні, ну ви можете писати безумовно, так, Ірина, і тут я пролиснула, бачу, Тетяна, це всі мої випускники, бачу. Так, ви можете, ну, писати, але до новачків більше. Дієслово знаєте, що таке, так? Без дієслова, дієслово – це що робити. І от без дієслова, в принципі, не буває повноцінної фрази, не буває. Дієслово – це головний член речення, як вас вчили, так, нас вчили всіх в школі. Тобто це що робити. І ви вже, молодці, дали відповідь. Де тут дієслово в нас? Де тут дієслово в нас? «Это». А тепер наступне питання. «Это» – це «до ву», тому що «vous êtes», так, ну хто впізнав, це «ви є». Від якого інфінітиву це дієслово? Що таке інфінітив, я вам скажу. Інфінітив – це перша форма дієслова, яка завжди відповідає на питання «що робити». Якщо у вас є «vous êtes», так, і воно перекладається «ви є», так, тобто «ви є письменником», зараз ми професії перекладемо. А інфінітив – «être», молодці, дуже багато правильних відповідей, ну, безумовно, це «être». І давайте зараз ми відступимо трошки і пригадаємо, що таке відмінювання. Це все ми будемо робити також на курсі, ну, на перших заняттях, безумовно, тому що мені треба буде на першому уроці, на першому, там, другому, третьому зробити вам такий, знаєте, такий
дирижерний ансамбль, щоб ви пригадали багато чого. І best. Так, давайте пригадаємо відмінювання. Être. Що таке відмінювання? Це статична форма, яка існує у французькій системі відмінювання. Так? Тобто статична – це всі дієслова, всі абсолютно. Вони діляться там на три групи, ми це будемо пригадувати, і вони відмінюються. Що таке відмінюється? Це коли змінюється оця форма інфінітиву, що робити, так, до займенників. І ось ці займенники – статична форма. Je, tu, il, elle, nous, vous, il, elle. Я вам рекомендувала, завжди рекомендую такий додаток, який називається «Хто ще його не має, будь ласка, інсталюйте». Яна або Надія, можна вас попросити відправити, ви мої помічниці будете сьогодні, відправте, будь ласка, посилання на цей словник в коментарях. Не на словник, а на конжугатор. Він називається «Va te faire conjuguer». «Va te faire conjuguer». Так, відмінювань. І от вже Анастасія, взагалі молодець, і Вікторія просто підключились і суперове прописали відмінювання. Давайте я вам озвучу. «Je suis», «tu es», «il est», «nous sommes», «Vous êtes», «ils sont». Браво! Хто не встиг, переслуховуєте, буде запис цього уроку. Якщо заперечна форма, я завжди прошу також вивчати в заперечній. Давайте заперечну прогонимо. Заперечна – це коли вас «не» і «па» обіймають, ви любите цей в мене вислів, обіймають дієслово. Тому «я не є», «je ne suis pas», «ти не є», «tu n'es pas», «він не є». Або вона не є, бо «il», «el», вони завжди однакові. Вони як вусики, «moustache», ідуть поруч. «Il», «el», «не па». Ми не є, ми не музиканти. «Nous ne sommes pas musiciens». Ви не письменники. «Vous n'êtes pas, pas les écrivains». Так? І що в нас ще залишилось? «Il», так? Множина. «Il», «el» – це множина, «вони». Вони не, якою, яка тут у нас професія йде, а вони не сценаристи, вони не продюсери. Ils ne sont pas scénaristes. Зрозуміли, що таке відмінювання? Це я вам пригадую, так? Це я вам пригадую трошечки з рівня А1, щоб ви потім галопом на конях прискакали на вершину А2. Галопом. Молодці, давайте повернемося на нашу фразу. Отже, vous êtes écrivain, ви письменник, вона йому каже. Musicien, музикант. До речі, якщо з вас хтось є під цією професією, то, будь ласка, напишіть її, вибачте, я трошки з голосом, напишіть її, будь ласка, в коментарях. Прямо пропишіть правописом цю професію, якщо вона тут є. Якщо її тут нема, ви ж знаєте Вікторію, Вікторія дуже любить, я Вікторія, je m'appelle Victoria, je suis Victoria, я дуже люблю спонтанність, я дуже люблю говорити, j'adore parler français, j'adore la spontanité. Хто може написати свою професію, напишіть, будь ласка, я зараз подивлюся її на правопис. Alors, musicien, écrivain, сценарист, тут все зрозуміло по перекладу, так? Композитор, давайте так. Композитор, композитор. Інтерпрет. До речі, чи знаєте ви слово інтерпрет? Хто не знає, підказую. Інтерпрет, в мене колись така практика була, це перекладач. І зараз ви дізналися, що таке інтерпрет. Можливо, хтось з вас є. Ох, перейшло багато ваших професій, давайте я прочитаю. До речі, поки ви відгружаєте, скажу вам ще такий методичний момент організаційний. У нас от лекції будуть в прямому етері. Вже багато, я ж вже вас тиждень готую до цього курсу, відправляю інформацію, і багато з вас мене питають, знаєте, яке питання задають? Вікторія, то це запис буде курсу чи не запис? Це буде, по-перше, до 10 тижнів навчання, так? Там будуть 20 лекцій, подивитися уроків, будуть в прямому етері, отак, як я зараз з вами комунікую. І ви мені писали, я таке опитування брала завжди, що прямі етери ви прям любите, тому що ви в контексті працюєте, тут і зараз у вас мозок такий підкипає, Вікторія тут може перевірити, дати зворотній зв'язок. І плюс
Безумовно, цей курс буде доступний потім у запису, завжди. Ну, потім вже, коли він закінчиться, ви в будь-який момент можете зайти. Але прем'єтери – це отак, як зараз це відбувається. Я там читаю коментарі, зрозуміли, так? Поїхали. Отже, пані Ольга, вітаю вас, я вже вас впізнаю за аватаром. Ми з вами часто спілкуємося. Пані Ольга пише, «Je suis esthéticienne», дуже красива професія, «et comptable, multi». І, Ольго, дуже дякую, що ви одразу підключили, власне кажучи, нову фразу. Муа, c'est super, c'est très délicieux, c'est très bon, et bien. Так, je suis créatrice de rideau. Пані Анна, у вас дуже креативна професія. Magnifique. Je suis déclarant douane. Victoria, magnifique. Je suis gestionnée. Так, що ви прийшли сюди? Може, вам на B1 треба, бо ви так шикарно пишете всі. Так, je suis cuisinière. Je suis musicien. Це я читаю зараз коментарі, хто не в темі, в нас є коментарі в чаті обговорення. Все, молодці, прекрасно пропрацювали. Très bien, ми продовжуємо далі, повертаємося. І ще Наталія, je suis microbiologiste. Très bien, très bien. Надія, couturière. У мене зразу так цей Coco Chanel. До речі, хто ще не бачив, на YouTube вже вийшов, просто ще не встигла вам на Телеграм відправити мій новий, моє нове відео. Збираємося до осені за колекцію Chanel. Гоярди, рекомендую подивитися. Ми продовжуємо. Гейоль каже, oui. Слухайте, він щось небагатослівний. Це oui, no, bonjour. Отак не треба. Треба завжди з французами, вони люблять поговорити. Ils adorent parler, ils adorent communiquer. Тому ми для цього будемо вчитися, щоб ви могли підтримати будь-яку, будь-яка буде n'importe quelle communication avec les voisins, сусідами, des collègues, колегами у Франції, des amis, друзями, і т.д. і т.п. І т.д. і т.п. знаєте, як буде? Et cetera. Et cetera. Вони скорочують, редукцію роблять, кажуть et cetera. І т.д. і т.п. І люди трошузь. Там багато синонімів також будемо вчити багато. Поїхали далі. La журналіст каже. Увага, бо зараз про себе будете писати. Vous êtes né au Burundi d'une mère rwandaise et d'un père français. Vous avez grandi là-bas. За мною проговорюємо. Puis vous êtes venu en France en... А тепер увага, прийшла дата. Для того, щоб правильно прочитати дату, ви її читаєте не як англійці, бо англійці читають 1995. Для них це комфортабельно. Для них це розмовний формат. Французи читають як українці. Міля, тисяча, міля. Далі 900. Тобто вам треба сказати 9 сотень. Так? Хто може, одразу пишіть, будь ласка, всю дату в коментарях, я вам дам зірочки сьогодні. Вже вас відмічу в себе в журналі рівня АДУ групи. Так, окей, значить, 9 сотень, 900 і 95. Отут з 95, хто в мене не боїться написати 95? Ану, розкажіть мені, 95 хочу. Те, що ви пишете там «c'est très bien», я хочу 95, а поки ви пишете 95 і хтось з вас ще вагається, чи писати, чи ні, чи пам'ятаєте, чи ні, я вам нагадаю, що з цифрами у французів 80 – це буде 4жди 20, тобто ви кажете «80» – це 80, а 90 – це 4жди 20, математики, ви ж ви тут є математики, ну всі ж рахують, це буде 4жди 20 – 10. Ага, тобто 90, так? А тепер увага, якщо це 95, то ви маєте сказати 80, 4жди 20 і 15. А 15 як буде? Стільки багато правильних відповідей. Муа, молодці. 15, правильно. Тому 95 буде 1900. І дуже зараз вас попрошу, от прям дуже прошу, щоб ви взяли зараз цю цифру і проговорили. Ще раз давайте. 1995. А тепер треба дуже швидко. От дивіться, я вас теж буду на практикумі цьому тренувати. Якщо, слухайте зараз уважно, це моя така порада.
у кого є проблема з швидкістю говоріння. От ви відкриваєте ротик, так, і тут же його закриваєте, бо француз вже понісся кудись там, не почув вас, ви боїтеся сказати, що вас ніхто не буде слухати, бо ви повільно говорите. У кого є така проблема, напишіть мені плюс, а я вам кажу її рішення. Рішення – це вже 20 років, мої учні, хто зі мною вчаться, вони не мають таких проблем, тому що… Пишіть, бачу ваші плюси. Перша вправа, найголовніша. Для того, щоб швидко почати говорити, виберете фразу, ну, наприклад, там, ваша професія, «Je suis, там, esthéticien». І от ви думаєте, боже, як їй сказати, «Je», там, щось тягнете, «suis, esthé». Робите вправу 5 разів, там, 5-10, вимовляєте цю фразу, збільшуючи трансмісію передачі, швидкості. От ви кажете, «Je suis esthéticien». Потім, «Je suis esthéticien». «Je suis esthéticien», «Je suis esthéticien», «Je suis esthéticien», «Je suis esthéticien». І так далі. От давайте зараз на цифрі це зробимо. 1995. Я кажу, ви за мною. Три рази давайте на різних швидкостях. 1995. Тепер швидше. 1995. І ще швидше. 1995. 1995. Угу. У кого вийшлось? І, власне кажучи, це ви кажете під кожну фразу. Тобто берете маленькі фрази з контексту маленького і тренуєте себе. Повірте, 2 тижні, ну а краще 21 день, і у вас збільшиться в 3 рази ваша сноровка швидкого говоріння. Так, ну і хто читає книжки, також це собі беріть на замітку, вголос читаєте і швидко читаєте, тобто один раз прочитали так, ну там як ви можете, і перечитуєте це речення по декілька разів, поки вийдете на гарний рівень. Все, це я запротоколювала, і ви мені пишете плюси, даєте серця за те, що лунає і має відклик ця моя порада. А ми їдемо далі. Я дочитую до кінця, потім перекладаємо. «Vous avez fait vos études à Versailles». У кого є проблема з фонетикою, коли почнеться курс, стартуватиме, я вас дуже буду просити, я фонетику буду також, ну там такі складні моменти вам проговорювати, плюс одразу скажу, є 7 безкоштовних лекцій на YouTube-каналі, хто ще не бачив, 7 безкоштовних, теоретичних, так, і я буду робити акцент, дивіться, «vous avez», там «s» зливається з «a», «vous avez», не «vous», а «ви», «vous avez», «Ти», «те» не читається, «vous avez fait vos», і знову злиття йде, «vos études à Versailles». І останнє речення, «vous êtes devenu», губки вперед, ніяких «de», ніяких там «du», «de», «devenu», «tradit à Londres». Я зараз хочу почути випускників курсу А1, ну, для з нуля, хто проходив, як вам рівень цього тексту? Напишіть, будь ласка, чи є щось, ну, цікаве таке, що ви, ну, якби комфортно собі сприймаєте? Напишіть, будь ласка, от хто А1 закінчував? Напишіть мені про це, мені цікаво. Вуаля. Іде питання порекомендувати книжки. Є в дописах, я навіть відправляла книжки на АДУ, прямо зайдіть на головний телеграм-канал, в файлах знайдіть книжки. Я спеціально інколи купую на клієнтах Національ офіційному сайті літературу, адаптовану книжки художню, і відправляю на канал. Так. І, до речі, на практикумах, це я теж потім скажу, на практикумах до курсу А2 ви будете читати книжки. Тобто там будуть 2 групи, одну викладач веде, одну я, ви будете читати адаптовані книжки. Рівень адаптованості буде А2. Ну там будуть спеціальна методика, тобто ви цілу книгу, а то може і 2. Ну у нас одна за програмою, там я подивлюся, хто буде такий найспритніший, ми будемо читати. Все зроблю, Анастасія, все відправлю. Так, перекладаємо, і тут, будь ласка, увага, заземлюємося, перекладаємо і працюємо з грамер і лексикою. От для журналіст каже, «Vous êtes né au Burundi». Так? «Vous êtes né au Burundi». У вас є 2 дієслови.
етон, який вже був у нас вище, ми розібрали, так, ви є. І далі в нас з'являється таке, подивіться, слово «не», «н-е» з акцентом. Скажіть мені, будь ласка, діть муасій вуплі, хто впізнав це дієслово? Якщо ви прийшли на сьогоднішній урок, це вступний урок до курсу, який в нас почнеться 25 серпня, цього вересня, вибачте, то ви це маєте явище знати. Якщо ви його не знаєте, рекомендую все ж таки пройти А1 курс. Так? Тому що цей курс буде трошки, ми будемо цей час повторювати, так, безумовно, будуть лекції, все, але все ж таки ви маєте хоча б його чути. Анастасія, ми не на сторінці, ми зараз на слайді, знайдіть його на каналі. Правильно, багато з вас правильно вже і написали навіть переклад, але я вам пояснюю, щоб ви розуміли. Значить, оцей «ні», дві літери, це слово, яке має, ну як це, граматичне значення, це дієприкметник. Хто розуміє, про що є дієприкметник, ну молодець, хто не розуміє, я розкажу. Дієприкметник – це слово, яке відповідає на питання прикметника, на це він і дієприкметник. Тобто це слово, яке відповідає на питання «який, яка, яке», але в ньому є дія. Такий ребус. Так ось «ні» перекладається «який», «народжений». В ньому є дія, його народили або її, його. Так? І це час, ви молодці, не буду вас тимити, як цей, як що? Як якусь кашу, не буду вас томити в печі. А одразу вам скажу, хто написав «нетхе». Я вам всім видаю зірки. Молодці, це прекрасно, тому що це дієслово «народжувати». «Нетхе». Зараз ви мене спитаєте, хто не був, ну, хто новачок, хто ще не навчався. Ви спитаєте, що це таке? Звідки у це «ні» взялося з «нетхе»? Вікторія, поясніть, кіс-кіс-тась, що тут відбувається взагалі? То Вікторія вам пояснить, безумовно. Значить, коли ви утворюєте минулий час, так, минулий час, паси композив він називається, ми будемо вивчати декілька минулих часів, але тут паси композив. Значить, що ви робите? Ви берете оцей «нетхе», народжуватися, і ставите до нього допоміжне дієслово. Є 14 дієслів, ми їх окремо будемо там для когось вивчати, повторювати, які йдуть саме з допоміжним дієсловом «етхе». Решта йде за «вах» – «мати». І от «нетхе» – народжуватися йде з «етхе». Тому в узі «ні» ви народилися в минулому часі. Ви народилися. А тепер напишіть мені, будь ласка, я дуже люблю, коли на моїх уроках працюють мозком. Активно працюють. Так ось напишіть мені, будь ласка, всі зараз ви, і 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 ви, про себе. Я народилася, ну, значить, цей Гайоль Фаї, значить, народився в Бурунді, так, від мами з Руанда, так, тобто руандка, мати, це національність, і дампер франсі, і папа француз. Так, Брунді. Voilà. А ви пишете про себе, і я хочу зараз подивитися, проконтролювати, зробити аудит. Так, і мене питає Марія, дієслова, які вживаються зетхи, провідмінюються у роді також? Так, безумовно, дієприкметники, класне питання, дієприкметники оцінні, вони мають категорію роду і категорію числа. Якщо категорію роду, тобто жінка, ви про себе будете писати, то ви що маєте додати? Яка літера є ознакою жіночого роду до дієприкметника? Молодці, «е», безумовно. «Je suis né», прекрасно, вже пішло мільйон повідомлень. Так, «je suis né», а Київ пишуть, а не Україна. Якщо хлопці, тут є хлопці, чоловіки. Чоловіки тут є в нас. Зараз я подивлюсь, що тут журнал відкритий. Пані Галина, вітаю. Пані Тетяно, вітаю. Це ті, кого я ще не привіталась, мої випускники, кого я знаю. Щось я не бачу чоловіків в студії. Ну нічого, може ще прийдуть до нас, так? Окей. Значить, «je suis né», «е» додаємо, це граматично обов'язкова функція. Тому «je suis né en Ukraine», молодці, «je suis né en Ukraine», «а Дніпро». І дивіться, «не» дуже гарно розширюєте. Хто був у мене на фонетиці, молодці, я бачу пані Тетяну, тут Тетяна, вітаю.
Ну і багато хто був на фонетиці, вже 4 потоки пройшло. Так ось, ми розтягуємо. Je suis ni, а не crène, ni pro. Je suis ni. Пані Ольга Шевченка, помилка. До ni додайте e. Це, власне кажучи, про це я зараз говорила. Je suis ni à Одеса. Так, всім привіт передає. Я в Києві зараз. Je suis à Kyiv. І Київ передає, ну я на землі українській, всім передаю привіт, хто зараз у Франції та в інших країнах, передаю вам посил прекрасної української енергії. Все буде Україна. Все, прекрасно, ви це зрозуміли. Повертаємося далі на нашу цікаву. Ми сьогодні, нагадаю, робимо розбір за контекстом по першому юніту тексту, який йде на аудіювання. Très bien. І ми продовжуємо. Vous avez grandi là-bas. І ось у нас з'являється дуже класна фраза Vous avez grandi. Коли ми будемо користуватися цією фразою? Vous avez grandi. Знову два дієслова. Тут з'являється avez і grandi. Vous avez grandi. Перекладається ви зросли. Це також passé composé, тому що passé composé – це тема першого юніту, першого модулю курсу. Vous avez grandi. І перекладається ви виросли. Тут в нас дієслово «аве» є допоміжним, так? Тобто допоміжним тим, який допомагає зробити дієслово «grandir», поставити, перекласти його в минулому часі. Тому «grandir» – це виростати від інфінітиву «grandir». «Grandir» – ви це все записуєте в зошитки. Alors, vous avez grandi là-bas. Слово «là-bas», якщо ви не знали, перекладається «там». Так, там, далеко, там. Окей, лаба. Ну, не обов'язково там супер далеко, це може бути будь-як далеко. Так, але лаба це не ісі, а лаба там. Окей. Пі. Хто впізнав пі? Пам'ятаєте, коли використовується, коли ви будете вживати пі? І пі, пі. Хто знає? Ну, давайте, підключайте коментарі. Пі перекладається, ну і потім. Або після цього, або потім, так, або пізніше, це все оцей пі, пі, пі. І гарненько губочки, так як уточки, як кря-кря, пі, пі, пі. І поспостерігайте за французами, як вони оце вимовляють. Пі, так і вимовляють. Пі, vous êtes venu. І зараз ви маєте чітко розпізнати vous êtes venu, що це також який час. Молодці, passé composé, правильно, це час passé composé, минулий, vous êtes venu, і знову працює дієслово être, тому що venu – це дієприкметник, який походить від якого інфінітиву. Молодці, ви наперед вже пишете, від інфінітиву venir, так? Отже, vous êtes venu, ви приїхали, бо venir – це приїжджати. Puis, vous êtes venu en France, і потім ви приїхали у Францію, а 1900, пригадуйте дату, 95. Très bien. Так, і останні два речення на сьогодні. Так. Vous avez fait. Vous avez fait. Знову минулий час. Vous avez fait. Тут в нас avez допоміжний. Fait – це від дієслова faire, робити. Отже, vous avez fait, ви зробили. Vous avez fait, ви зробили, ну так, да, ви зробили, поки що дослівно перекладаємо. А далі у вас іде, возить Яна, прекрасно працюєте, я бачу методику «Пароль до серця». Правильно, Яна закінчила щойно курс «Пароль до серця» і дуже правильно пише. Ця методика буде на А2, безумовно. Це просто вступний урок. Так, «фей» – це дієслово «фер». Третьої групи, це вже коли ми на першому уроці повторимо всі групи, voilà. І фі – це дієприкметник. Отже, ви зробили, далі, уважно дивіться, во з етюду. Що таке во? Хтось чув, що таке во колись? Во. Французи кажуть во з етюд. Французи кажуть во з анфан. Французи кажуть во з апартемент. Во ватюр. Молодці. Дякую. Пішли коментарі. Ваші. Це не ваш однина, а ваші. Це займенник по частині мови. Ми також його будемо вивчати, всі займенники, таблицями. Але во – це ваші. Правильно. Vous études – це ваші навчання.
французи етюди завжди говорять в множині. Тому для нас це навчання, процес навчання. Вала, в них це через множину, возитюють. Тобто, якщо ви хочете сказати я навчаюся, дослівно це буде я роблю свої навчання. І в теперішньому часі це буде je, я, fais, так, роблю, якщо ми про теперішній. Je fais mes études en Ukraine, так? Або je fais mes études à Paris, або je fais mes études à Bordeaux, можете написати, де ви, où vous. Fait vos études в теперішньому часі, або написати в минулому. Voilà. На практику у вас будуть різні завдання, les devoirs différents, абсолютно різні завдання, де ви будете прописувати, говорити, знімати себе на камеру. Зараз я це буду розказувати скоро. Пару хвилин залишилось. Так, je fais mes études à Versailles. Так, ось така у нас фраза із минулим, із теперішнім. І останнє речення. Vous êtes devenu très à Londres. А ось тут я хочу спитати важку артилерію, покликати. Випускники, що це за граматика, скажіть мені, будь ласка. Так, девеніх, бачу, Тетяна, що ще ви тут маєте бачити? А? Що ще тут ви маєте бачити цікаву штуку? Так, ви ще про мезетюд пишете, молодці, коментарі, але давайте на цьому реченні зараз, ми на ньому. Ще раз. Vous êtes devenu très à Londres. Молодці, це пасі композі. Так, це девенір, прекрасно, девенір. Яка група? Девенір, це третя група. І тут я хотіла, щоб ви мені сказали, що у французькій мові, от, наприклад, є корінь venir, приходити, приїжджати, а є за допомогою префіксу, префікс це там додаткова частинка, утворюється нове дієслово. І ось у вас було venir, приходити, приїжджати. Devenir – це вже ставати кимось. Ставати кимось. Так. І якщо тут є англійці, це аналог дієслова become. Become, became, become. Три форми. Отже, vous êtes devenu, ви стали, Яна, прекрасно пишете, traduit à Londres, трейдером. Ну, traduit або трейдер, там по-різному кажуть, на мотив англійський це буде трейдер. Voilà. Хтось з французів каже traduit на свій мотив. À Londres. Якщо ви ще не знали, слово Лондон, Лондон, столиця Англії, Великобританії, читається французькою Лондре. Лондра, Лондра. І на цьому все тут. Значить, це була перша частина нашого вступного уроку. Я вам показувала, як фокусувала вашу увагу методично, як ми будемо навчатися на курсі. Тобто, це одна з технік роботи, найголовніша, так? Тобто, ми з вами будемо розбирати контекст певних тем. Тем буде багато. Зараз я переходжу на структуру тем, розкажу вам. Вже будете задавати питання мені, потім відкрию реєстрацію. Ось. І це буде найголовніший інструмент методичний, який дозволить вам розуміти французьку, от, знаєте, за малесенькими деталями, за малесенькими молекулами і виходити на рівень, одразу виходити на рівень фрази. Тобто не вчити там по словам окремо, так? А слова, які працюють в контексті. Тобто не просто ми сьогодні вивчили «нетр» – «ни», а ми вивчили одразу «вузіть ни», «жі свіни», я вам протренувала, так? Ми не просто вивчили професію «мюзісіан», так, там, «естетісіан», а ми вивчили в контексті «жі сві естетісіан». Тобто контекст – це думка коротка, там, мікро, міді, макро, але це вже думка. Отак ми будемо вивчати. А зараз поїхали, я вам розказую структуру повністю нашої роботи. Задавайте питання одразу, тому що часу залишається мало в нас, щоб я відповіла на всі ваші питання максимально чітко, кого що цікавить. Значить, дивіться, відкривайте, будь ласка, підручник. Презентація є, я її відправлю і окремо, і вона є на посиланні сьогодні буде на сайті, який я відправлю.
Зараз буде Анастасія, зараз буде і вартість, і курс. Зараз відкрию реєстрацію, дочекайтеся ще 10 хвилин. Мені просто важливо вам зараз розказати, як воно буде працювати. Можливо, хтось не піде на курс, а йому буде цікаво в плані роботи з цим підручником і взагалі, як це працює. Значить, відкрийте, будь ласка, Edito A2, який я відправляла сьогодні, deuxième edition. Відкривайте, будь ласка, перший файл, який називається Livre. Відкрили? Я вам трошки розкажу, щоб ви просто розуміли, з чим ви будете мати справу. Значить, структура курсу всього в нас наступна. Значить, ми з вами працюємо з 25 вересня, навчаємося, по 1 грудня. В нас з вами за цей період буде 20 отаких прямих трансляцій уроків. 20. Два рази на тиждень, розклад ви зараз побачите, це буде середа-п'ятниця об 11 години ранку за Києвом, прямі етери. Одразу буде на наступний день запис, як, в принципі, ми завжди працюємо. Ольга пише, мені дуже подобається працювати, але ви тільки купили А1. Ну, думайте, бо прямі етери А2, от лекційні, вони будуть тільки один раз в житті. Поки що так. Так. Значить, я сказала, так, почули, записали. Це все буде в презентації, але я проговорю. По програмі підручника ми маємо з вами пройти, дивіться одразу, будь ласка, це перші слайди на сторінці, зараз я вам скажу. Ну, перші зразу відкриваєте, це третя сторінка, виходить. Так. Значить, у нас іде за підручником програмою 12 юнітів, тобто 12 глобальних тем. Давайте подивимося, які це теми. Перша – Unity A, так, з якою я вам сьогодні брала вже текст, Nouvelle Vie. Тобто перший юніт – це буде про нові життя. От дивіться, комунікаціон база, де ви будете говорити про своє життя, де ви походите, звідки. Ви будете розказувати про свої бажання, що вам подобається, не подобається, про смаки. Ви будете вчитися proposer, accepter, refuser une sortie, погоджуватися, відмовлятися на пропозиції, так, домовлятися і так далі. Я все не буду розказувати, я вам просто показую, як працює підручник. Далі у вас буде йти в цьому ж юніті grammar. Зелененький. Бачите, грамер. І у вас іде три на перший модуль. Юніти – це модулі. Ви сьогодні подивитеся програму, тобто це не просто усно, ви все будете в програмі, бачите, в презентації українською мовою. Українською трошки, французькою. І ось граматика, яка буде вивчатися в першому модулі, в першому юніті, це перша – passé composé, бачите? Далі – це все про заперечне речення, тобто фрази негативи, там де «ne rien», «de rien», «personne ne veut», «plus jamais», «je ne fais rien», «je ne fais jamais» і так далі. Тобто все про негацію. І третій момент буде все про індикатори часу. Ми будемо розказувати з вами, вчитися пригадувати і вчити нове, коли Ілья. Коли Ілья використовується для минулого часу, Ілья кількожур, декілька днів тому. Коли використовуємо пандан протягом, коли використовуємо дюпфі теж протягом. Це ми будемо різницю вивчати. Ось. Далі у вас буде вокабуляр і культурологічний аспект. Все це ви знайдете в презентації, я там пояснила, як ми будемо працювати. Значить, на уроках-лекціях, які в нас будуть проходити в прямому етері, я вам буду давати пояснення повністю по темі юніту, лексичні і граматичні в комплексі. Тобто ви будете розуміти абсолютно все, що у вас є в модулі нового, як працюють ці фрази, як вони працюють в контексті з граматикою. Пояснення буде граматики також, ну, в рамках уроку, так? Вокабуляр і так далі. Все це буде на лекціях в прямому етері плюс запис. Тепер увага. До лекцій, до пакету стандарт з лекціями, у вас є можливість обрати практикум. Що таке практикум? Багато хто вже знає, бо проходив курси. В мене методика така – лекції, тобто я вам розказую, ви вчитесь, записуєте, як приходите, ну, наче на заняття, так, там, в школі французькій. А практикум – це коли ви закріплюєте, ну, є група з викладачем, є група моя, там, де ви практикуєтесь в справах. Значить, є вправи в підручнику, в лівре, а є вправи, подивіться, я другий файл відправила, кяї, кяї – це зошит. Вибачте.
В зошиті ви також працюєте з вправами. Тобто, от спитайте мене, Вікторія, а навіщо цей кає взагалі придуман до кожного курсу? Бо завдання кає – відпрацювати, довести до автоматизму, так, використання лексики, розуміння граматики і так далі. Тобто кає – це про вправи. Зрозуміли? І по кає ми працюємо на практикумах. З цим ясно, що з жодного питання поки від вас не отримую, ну, можливо, ви так просто уважно мене слухаєте. Окей, питання пишіть, я дивлюсь, мені, я буду відповідати, якщо є питання. Так, значить, в нас з вами розраховано по два, там, де буде тема легка, там буде один, по два уроки на модуль, тобто на юніт. До цих уроків в прямих етерах будуть у кожного з вас видаватися мої додаткові граматичні лекції з курсу, ви це також побачите в презентації, з курсу «Grammaire Progressive» по рівню книги синьої «Grammaire Progressive» рівень А2, Б1. Розумієте? Тому, коли ви будете виходити з лекції, ви ще будете допрацьовувати ще по запису граматику. Ну, можливо, не всім це буде потрібно, але я супроводжую цей курс саме таким додатковим матеріалом. Так, Анастасія пише, що це скарб. Це скарб, бо підручники і взагалі програма Edito A2 це дійсно крута програма. Це така найкраща програма комунікативна розмовною французькою, бо тут максимальна есенція взята граматики практичної і класних-прекласних фраз, от прям дуже класних фраз. По сертифікати. Значить, сертифікати будуть на замовлення, безумовно, я дам сертифікати, хто пройде повністю і здасть повністю всі завдання на практикумах. На практикумах буде дві групи. Одну буде вести пані Валерія, а іншу буду вести я. Вуаля. Так, значить, повертаємося, будь ласка, до структури книги. Якщо є питання, задавайте, от я на них відповідаю. Значить, перший юніт – все про життя, вподобання, де ви народились і так далі, про прийняття, запрошення і так далі. Другий юніт у вас буде «Je me souviens» про ваші спогади. Де ви були? Тобто, дивіться, я хочу просто, щоб ви розуміли, не просто по темам, а щоб ви в голові прокручували. Ага, це мені потрібно, да, щоб я проговорив це там з сусідами, бо вони завжди приходять в гості, я нічого не можу сказати. Так от, другий юніт, це буде про амперфі, час граматичний, і ви навчитеся розказувати французам на зустрічах там і так далі все про свої сувеніри. Сувеніри – це ваші спогади, лі сувеніри. «Je me souviens», там будуть і фрази, і лексика, і конструкція фраз, як правильно сказати, як правильно задати питання. Дивіться на теми, як навчитися коректно їх задавати. Ну і безумовно, тут багато-багато лексики. Третій модуль буде «Comme à la maison». «Comme à la maison» – «Як вдома» перекладається. Це все про ваш logement. Logement – це там, де ви живете. Ви зможете навчитися в цьому юніті, ви зможете навчитися говорити з орендодавцями. Так, тут буде лексика про оренду, про здачу, найм, про всі утиліти. Тобто тут ви навчитеся питати, а чи тут кран не протікає, а чи тут можна, значить, нам встановити там пральну машину, а там посудомийка нам не потрібна, чи навпаки потрібна. Зрозуміли? Тобто цей юніт буде все про нерухомість від оренди до купівлі і до повністю облаштування своєї оселі. Дуже класний юніт, я його обожнюю. Далі, в четвертому юніті модулі ми будемо вивчати з вами про опис і про опис людини, про опис там одногрупників, родини, сусідів, так, про характер, як дати компліменти, будемо вчитися, як на них реагувати. Дуже класно буде, тут прикметники будуть, будемо вивчати. Тут дуже класна культурологія буде про різних, ну, живих інтерв'ю живих людей, французів, як вони становлення в них, яке було професійне і так далі. Дуже круто. Далі, п'ятий юніт у вас буде, ну, такий він цікавий, це про науку. «En route vers le futur», питають, це видання, так, 2022 року, так.
Це нам пані Олена, якщо ви тут є. Пані Олена, хто мені? Пані Олена, якщо ви тут, киньте серденько в чат. Пані Олена нам люб'язно надала ці книги. Я просто думала, по першому виданню вам з нами працювати. Воно теж гарне, дуже класне. Ось, тому що нема у вільному доступі, я не могла знайти саме підручники електронні. Так ось, п'ятий модуль, 5 юні, це все про майбутній час, про науку, про технологію, про об'єкти, про інновації. Пані Олена, дякую, дякую, ми всі вам дякуємо. Дивіться, пані Олена прийшла, підключила, серденько дала. Це пані Олена, яка нам дала матеріали. Дякую вам, пані Олена. Так, дуже класний юніт. П'ятий, там буде все про кондиціонель, будемо там вивчати. Подивитися по програмі, я просто інструкцію даю, показую, щоб ви не збилися. Це як ваша мапа. І вона мною перекладена, повністю подана, що ви будете вивчати саме в презентації, яку ви зараз знайдете. Далі, шостий юніт. На кухні, гастрономія, кафе, ресторани, комунікація з барменами, комунікаціон від де гарсон, метр ан гарде, сатисфакціон, лі чек, лі турбвер, чайові і так далі. Далі, сьомий юніт, а вотре санте, в сьомому юніті буде все про аптеки, лікарні, поліклініки, частини тіла, болі, захворювання, лікування, рецепти. Ну, це всім, кому потрібно. Про здоров'я ваш юніт сьомий. Так, далі. Далі медіа, це мас-медіа, телебачення, блогерство, як розказати про інтерес, розкритикувати. Це коли ви будете з французами там говорити на тему, вони дуже люблять новини. Лі нувель, а там Макрон сказав, боже, а там приїхав той туди Трамп, а там, значить, король. Оце ця лексика, щоб поговорити з французами на буденні теми новин. Окей. Дев'ята – consumer responsable, це про споживання, так, споживання продукції, це ми будемо йти в магазини, будь-який сервіс, відремонтувати одяг, якщо вам потрібно, сходити там в ательє, купити продукти, визвати майстра собі додому, це все про consumer responsable, про споживання, всі сервіси і максимальні фрази з граматикою, що вам буде потрібно до цього. Десятий – envie d'ailleurs – це все про туризм. В 10-му юніті – це як знайти на букінгі, як забронювати, comment faire les voyages, comment demander les renseignements, як спитати інформацію, як знайти les agences de tourisme, parler d'une visite touristique. Це все про туризм. 11-й юніт, ми будемо з вами говорити про професії, тобто 11-й юніт – це все, що стосується професіон, спеціалізаціон, атестація, переатестація, проекти професійні, з колегами, як говорити на роботі, якою лексикою користуватися і так далі. І 12-й юніт – Свав до натюр, це все для екологів, це все для тих, хто любить ходити в туризм, там зелений туризм, ферлі туризм, харчування, там ПП, правильне харчування, режим, ці вуглеводи, нутрієнти і так далі, і так далі. Це якщо коротко я вам розказала. І на цьому зараз я відкриваю нарешті це посилання. Ви його всі любите. Значить, давайте ще раз вам скажу, підсумую. Рекапітуляціон – це підсумування. Курс А2. Чутно мене, бо пишуть, що звук зник. Плюсаніть, якщо ви мене чуєте. Значить, на курс А2 я запрошую всіх тих вас, ву, запрошую приєднатися, бо це буде круто, це буде дуже ефективно. Тих з вас, хто хочуть, кому потрібно. Не чутно? Ану ще раз. Un, deux, trois. Un, deux, trois. Поставте плюс, якщо ви мене чуєте. Чутно. Прекрасно. Окей. Чутно. Значить, якщо вам треба, зараз уважно, будь ласка, якщо вам треба почати швидше говорити, от ви зараз сидите на А1, не можете швидше заговорити, ідете на курс. Якщо ви хочете свою вимову зробити краще, тобто потренувати, йдете на курс. Якщо вам дуже необхідно збільшити свій словниковий запас розмовний, прямо от дуже йдіть на курс. Тому що говорити «we know», ну там «да, ні», коли можна сказати «oh, malheureusement, je ne pense pas»,
Ben effectivement, je suis d'accord. Розумієте різницю? Сказати oui і сказати franchement, ça marche. Оце те ж саме oui, тільки в більш розмовній, крутій подачі. Чи зможу до B2 підготувати? Ну, безумовно. Bien sûr, але ми йдемо покроково. B1 буде після нового року, а там B2 в наступному році по курсам. Далі, якщо вам потрібно пригадати граматику і вийти на розуміння французів, от вони вам кажуть щось, да? А ви не можете зрозуміти, бо там працює граматика. Теж сюди, тому що ми будемо вчитися з вами на практикумі відчувати, розуміти ці граматичні форми в розмовній французькій. Ось. Ну і взагалі, якщо ви хочете провести 10 тижнів з класним результатом для себе і таким, знаєте, в такому контексті, який дійсно, ну, зробить ваше життя якісним, то я вас запрошую, тому що відкриються багато нових для вас можливостей, і ви будете себе відчувати тхеліжі, дуже легко, от в комфорті. От дуже вам рекомендую. Цей курс, до речі, на відміну від усіх попередніх, не інтенсивний. 2 уроки в прямих етерах на тиждень і 3 практичних уроки на практикумі. Все. На практикумі зараз подивитися кнопочки. Я запрошую тільки тих, кому дійсно потрібно прокачувати, проговорювати, робити вправи, автоматизувати. От ті, будь ласка, приходьте на практику. Якщо вам треба просто, ви класно вчитеся, ви швидко хапаєте інформацію, то тоді для вас пакет стандарт буде оптимальним. Ви приходите на лекції з книжкою, з зошитом, працюєте на лекцію, все, далі йдете, використовуєте з французами. То тоді для вас стандарт. Ну що, сіту, я з вами не прощаюся. До 25 вересня я планую провести ще два, ну, один-два, я подивлюся, прямих етерів в Інстаграм, бо там в мене ще своя аудиторія. Ось, тому спостерігайте за новинами, які я буду анонсувати. В Інстаграм також ми зустрінемося на цьому тижні. Ні, на наступному тижні в мене заплановано. Все, можете зараз іти пити смачний чай, каву, і я вам зараз відключаюсь і відправляю посилання на реєстрацію. Якщо у вас будуть питання, там внизу будуть на сайті таке віконце, звернутися до Вікторії з порадою. Це я. Je suis Victoria. Доступ до лекцій 6 місяців до цього курсу. 6 місяців. Вуаля. Все, більш питань нема. Я вам дуже дякую за довіру. Je vous remercie pour votre confiance, votre soutien. Ви знаєте, що я завжди готова вам допомагати і буду це робити далі. І для мене найголовніше бачити, що ви, українці, живучи там у Франції, чи де ви там не жили, ось, що ваше життя стає комфортнішим. Ось за що я. За те, що ви наповнюєтеся оцими вірою в себе, силами в себе, що ви кайфово вчитесь. Знаєте, це наповнення, що ви дуже добре вчитесь. Зрозуміло? Ось так. Ну все, я відправляю вам посилання. Bonsoir à vous et à très bientôt. І не переключайтеся, бо в нас з вами ще попереду багато роботи. Все, ловіть посилання, à très bientôt, запис буде. Salut! Et bonne soirée à tous. Je vous embrasse, як сказали французи.